Масове отруєння. 19 студентів та викладачів Академії лідерства, які беруть участь у молодіжному форумі, госпіталізували до інфекційного відділення 4-ї міської лікарні. Постраждалим стало погано на базі Академії у селі Урзув. Годували їх у Маріупольському державному університеті, продукти до якого постачає одна з приватних компаній. Що стало причиною хвороби і хто має понести відповідальність, нині з'ясовують. Ні о якій епідемії речі бути просто не може. Це говорить і в парціальному кількості людей, тобто там було 500 чоловік, а у нас в відділенні тільки 19. Ну і багато інші фактори говорять про те, що, в общем-то, такий прискорбний, але недалеко не єдиничний случай, таке часто буває, особливо, коли багато людей збираються в одному місці. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 325 Кримінального кодексу України – це порушення санітарних норм та правил щодо запобігання інфекційних захворювань та масових отруєнь. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді від накладання штрафу, арешту до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років.